Ми потрапили у пастку і чарівності ще наприкінці 90-х, коли ця акторка маленькою дебютувала у стрічці «Пастка для батьків». Однак дорослою дівчина швидко позбавилась образу милої дитини та перетворилась на відому скандалістку, алкоголічку та наркоманку Лінсі Лохан. Ще одна скалічена дитина-акторка чи просто розбещена багатійка? Малятко Лінсі з'явилась на світ в Нью-Йорку 1986 року. Майбутня зірка змалечку була на рідкість артистичною і непосидючою дитиною. Батьки Лінсі вчасно це помітили. Тому з раннього дитинства дівчинка ходила по всіляких кастингах. Інакше і бути не могло. Мати Лінсі і сама мріяла про акторство, та її кар'єра не склалась. Тож у Лінсі не було шансів. Вона мала реалізувати мамині плани. Золотисту руду веснянкувату дівчинку з товстими косами помітили майже одразу. Так, трирічна Лінсі розпочала свою кар'єру з реклами піци. Постійні заняття з акторської майстерності, школа, уроки вокалу. Мама водила Лінсі усюди, щоб зробити з неї зірку. Її старання не були марними. Вже дуже скоро Лінсі запрошують на головні ролі у фільмах «Пастка для батьків» та «Ідеальна іграшка». І все це завдяки мамі. Діна координувала всі робочі моменти, пов'язані з кар'єрою дочки. Жінка чітко розуміла, що до вибору ролей для доньки потрібно підходити обережно. Бо якщо нещадно експлуатувати дівчинку, то екранний образ Лінсі швидко замилиться. Із юного обдарування вона перетвориться на пересічну актрису. Тому з сотень пропозицій Діна ретельно відбирала найкращі. Треба зазначити, що мама виявилась гарним агентом для Лінсі. Лохан не припиняла грати в успішних картинах, за ролі в яких дівчина отримала заслужені нагороди. Проте так не могло тривати довго. Щільний графік та постійний стрес знайшли закономірний вихід. Лінсі стала завсідником нескінчених голівудських вечірок, і вже скоро таблоїди зарясніли її жахливими фотографіями. Лінсі з пляшкою, п'яна Лінсі за кермом, до жаху худорлява Лінсі. Набагато пізніше батько зірки зізнався, що в 2005 році його дочка вже мала серйозні проблеми з наркотиками. Їй було всього 19. Під час зйомок чергової комедії батькові зателефонував схвильований агент Лінсі і розповів, що дівчина ледь не померла від передозування кокаїном. ЗМІ госпіталізацію пояснили запаленням нирок внаслідок стресу через особисті проблеми. Та комедія потерпіла фіаско, а Лінсі на деякий час пропадає з поля зору шанувальників. Протягом місяця вона проходила курс реабілітації. Повернутись до нормального життя і зйомок їй допомогли родичі і лікарі. Але ненадовго. Її батьки починають щодня звинувачувати одне одного в тому, що дочка пустила життя під укіс. Дійшло до того, що подружжя роз'їхалось. Молода актриса звинувачувала себе, що не зуміла зберегти стосунки батьків. Її знову почали бачити на вечірках. Зірка відкрито нюхала кокаїн, літрами пила алкоголь, після чого влаштовувала танці на барній стійці. Намагаючись тримати п'яні дебоші в таємниці, вона просила друзів оплатити їй випивку, щоб алкоголь не з'являвся в її рахунках по кредитці. Лінсі ще неодноразово заарештовували за водіння в п'яному вигляді, зберігання наркотиків і навіть підозрювали у крадіжках. Спочатку пальто, а потім на Лохан подали до суду через нібито крадіжку кольє. Дівчині довелось виправдовуватись, що вона взяла прикрасу на прокат в магазині за попередньою домовленістю стилістів. Проте суд не повірив цій версії. Тоді Лінсі засудили до 120 днів тюремного ув'язнення. Загальний осуд, глузування у ЗМІ, виправні роботи та повне забуття в Голлівуді – таким став фінал зіркової історії, що вигадала собі мати Лінсі. Через постійні скандали та погану репутацію в кіно для Лінсі вже давно закрили двері. Але Лохан не засмучується. Нині їй непогано вдається вести власний розважальний бізнес і показувати життя у своєму ж реаліті-шоу.